Кольфан, с тебе бы рощне? Мартвеше юж от тыгодня, так и не ма. Зембу не миешь, коллегу вчёж биешь, а дюре маш в найновших сподня. Честан! Нет, еще не вие, то ze mnie вырощне, грушки на везде, ци шлипки на сочне. Нет, еще не вие, и нет, че не довие. Хоть боже фильм тен, польская телевізія представляє фільм з серії «Тюхтя. Що ти за створення? Пімпусь, допоможи!» Смачно. О, мураш. Ай-ой, что это? Моніка, допоможи, рятуй. Ай-ой, добра. Добра. Де розумію я, додому приберу. Калі ласка. Чухченьке, у мене чудовна ідея. Ми їдемо на майовку. Як файно. Але візьми щось поїсти, а прошу бутерброда з дірками. Гляди, Тюхтя, это наш любимый лес. О, наша поляна. Соковитая трава, древы, тиша. Цурчить сребраный ручаёк. Ой, осторожно. Что это? Ай-ой. Зробили з нашої поляни. Тюхтя, зроби що-небудь. Добре, почекай. Пробачте, але... Алло, тут нельзя мить машину. Ви забрудите струмень. Вали отсюль. Пробачте, чи не могли б зробить тише? Кажи, хоть мне не чую. Ай-ой, что ж это такое? Жахливо. Тюхтя, зроби что-нибудь, бо я зварятею. Добро, супокойся, я зараз. Тяптюсь. Тяптюсь. Пимпусь. Маленький. Ты не бачу тяптюся. Садауна, бяжи по яхо. Я вас еще раз прошу, перестаньте отручивать воду, вы чуете? Зараз я тебе отручу. А вы себе поводите вельми непристойно. Я ведаю. Зараз Пімпусь вам розтлумачить, що в гетем ручайку нельга мить машину. Я хотів сказати відома, навошто в ручайку мить машину. А тепер приберіть паперки, бляшанки і бутельки. Виключите радіо і перестаньте шуміть. Зрозуміло? А машини треба покидати на дорозі. Конець і кропка! Thank you.
Вядома, паперки не потребны. Только заберите отсюда этого ручного медведя. Ой-ой, як тут пригожа!